Я вітаю всіх глядачів телеканалу «Ритм». В ефірі програма «Свідомий вибір». Сьогодні ми говоритимемо про тему, яка вже більше місяця, мабуть, турбує багатьох батьків нашого міста. Це батьків, які мають дітей шкільного віку. Ця тема, звичайно, підручники, яких бракує учням 4-х та 7-х класів. Познайомте сьогодні у мене в гостях троє чудових чоловіків. Це є Святослав Сидорук, начальник відділу обласного управління освіти і науки. Вітаю вас, пане Святослав. Так само у нас Сергій Свистелюк, депутат Рівнеради, колишній вчитель, який теж знає щось про підручники, правда, пане Сергію? Так. І наш герой Олександр Мрозович, батько двох дітей, яких, до речі, 4-й і 7-й клас, які, власне, є проблеми у нас в Рівному, і не тільки в Рівному. Розкажіть, будь ласка, спочатку, пане Олександре, в чому проблема-то виникла у вас? Ну, перше, хочу сказати, що проблема якраз не діти 4-й і 7-й клас, а проблема в нестачі підручників. Якось до цього часу не дуже сильно воно відчувалося. Але от зараз, саме от в цьому році, от, виходить, що менший син в мене в 4-й клас пішов, видали їм лише половину підручників. Тобто видали по комплекту на двох чоловік. От добре, що в нас в сусідньому будинку живе його однокласник. От, і от кожен день зранку от він встає, от вони повчили половину уроків, той повчив, половину той, потім виходять, обмінюються підручниками і, власне, вчать другу частину уроків. Чесно кажучи, не знаю, чому от саме зараз постала така проблема з підручниками. Взагалі-то й до цього, здається, діти вчились в школі, і я ще вчився в школі. Не думаю, що там математика якась змінилася з того часу. От, і, власне, не розумію, чому саме в цьому році нестача підручників. Якщо проводять, я так розумію, це якась відбулася чергові нововведення в освіті, якісь реформи і так далі. Ввели реформи, поставили галочку, а те, як забезпечити дітей підручниками, от, про це не подумали. От, ну, це, власне, якось, я вважаю, це неправильно. Стосовно старшої доньки, тут проблема... Ми ще дійдемо до старшої доньки. Дозвольте освітянам сказати, в чому проблема тоді виникла з підручниками? Дійсно, ця проблема виникла, причому, що стосується дітей пана Олександра, ця проблема вже 3 роки по 7-му класу і 4 роки по 4-му класу. Вся справа в тому, що у 2012 році запроваджувалися нові державні стандарти у початковій школі. Тоді ж діти, які у цьому році йшли в школу, в перший клас, вже навчалися по нових програмах і по нових підручниках. І з кожним роком... Це тоді, коли інтелект вівся, так чи ні? Так, приблизно в той час, тому що проводиш експерименти інтелекту, але саме тоді запроваджувався інтелект. Ось. І ось кожного року у цих дітей була проблема і в першому класі, тому що вони отримали нові підручники, і в другому класі, тому що запровадження нової програми, нових державних стандартів йшло по роках. Таким чином, з кожним роком до 4-го класу така проблема саме для цих дітей була. Аналогічна проблема була із 2013 року для учнів середньої ланки, коли почався запроваджуватись новий державний стандарт у середній ланці. Знову ж таки, в 5-му класі, на наступний рік в 6-му класі, на наступний рік, тобто минулий рік, уже в 7-му класі. Таким чином, саме ось ці діти двох класів, 4-го і 7-го класу, вони стикаються з проблемою нової програми і нових підручників. А чия це проблема? Уже всі інші йдуть за ними, вони вже навчаються в тих підручниках, які завезені. Ну, вибачте, я переб'ю. Ну, дивіться, не в першому, не в другому, не в третьому, і в старшої так само до цього року проблем з підручниками не було. Всі видавали, може це... Ну, насправді ви їх не відчували, але ви отримали нові підручники. Вся справа в тому, що до минулого року підручники випускалися за рахунок коштів державного бюджету. Замовником було Міністерство освіти і науки України. І ці підручники передавалися на нашу область, в тому числі і на всю Україну. Проблеми були в тому, що ці підручники, можливо, десь тиждень, два-три не встигали, але батьки особливо цього не відчули. В минулому році було законодавчо прийнято рішення про те, що 50% підручників, фінансування на підручники, буде здійснюватись з державного бюджету, 50% – з місцевих бюджетів. Але механізму використання коштів місцевих бюджетів законодавчо не було прийнято. Таким чином, в минулому році
це стосувалося 4-7 класу, тому що цей рік ми можемо пізніше говорити про 8 клас, але це вже тут ситуація зовсім інша. Таким чином, в минулому році ті підручники 50%, які були видруковані за рахунок державного бюджету, вони були видруковані і доставлені в заклади освіти. І пан Олександр правильно каже, що приблизно половина підручників були довезені майже своєчасно. А цього року ще не виділялися ці 50%? Тепер ті кошти, які мали бути виділені з місцевого бюджету, вони мали бути виділені ще в минулому році. Через відсутність механізму вони не були виділені. На даний момент механізм є. Тобто прийняті відповідні постанови Кабінету міністрів, механізм є. Більш того, на нашу область надано 2,5 мільйони коштів для придбання цих підручників. Ці кошти розподілені на райони, в тому числі на місто Рівне, здається, близько 480 тисяч перепало, тому що це йде пропорційно до кількості учнів. Проте цих коштів теж не вистачає, мають бути ще виділені кошти з районних або міських рад. Таким чином, на сьогодні ще 50% підручників немає. На даний момент приблизно 50% районів вже прийняли рішення, дофінансували, тобто кошти є. І на даний момент йде укладання угод, але вже угоди укладає не Міністерство освіти з видавниками, а кожен район і місто напряму з видавництвами. Тобто це ті підручники, які мали ще поступити в минулому році в заклади. Ви знаєте, яка ситуація у Рівні? Передусім хотів би звернути увагу на виконання норм Конституції, статей Конституції України. Зокрема, стаття 53 Конституції України вказує на те, що освіта має, держава забезпечує доступність і безоплатність освіти. Тобто це є прогалина в першу чергу Міністерства освіти і науки України, які декілька років підряд не забезпечують доступність освіти для школярів, в даному випадку для теперішніх четвертокласників і семикласників, так? Тобто це в першу чергу недопрацювання Міністерства освіти і науки. Щодо місцевих бюджетів, місцеві бюджети не зобов'язані давати такі там субвенції, наприклад, для своїх школярів, в даному випадку і міста Рівного. Це держава вже ставить в певні такі рамки і потрібно дякувати депутатам місцевих рад, що вони знаходять можливості віднайти хоча б частину цих коштів, тому що виходять, що школярів нас... Для того, щоб не порушити конституційне право. Так, в тому числі, тому що в нас діти виходять заручниками ситуації, де недопрацювання високопосадовців. Проблема, звичайно, що нагальна, але вихід ситуації є, певні райони пішли на зустріч. Ми сьогодні маємо фактично в області проблем з іншими класами не маємо. Обіцяють нам, що взагалі хотів би звернути ситуацію на наступне. На 2015 рік забезпеченість підручниками цих класів була всього 47%. Тобто через те, як ви кажете правильно, пане Олександре, кожен другий школярик тільки мав можливість користуватися підручниками. Відповідно, ті угоди, які заключені з видавництвами, на сьогоднішній день вони перезавантажені, вони не встигають друкувати необхідну кількість підручників. І ця ситуація, можливо, виправиться тільки на листопад місяць. Тобто в кращому випадку тільки на листопад місяць. Почекайте, підручники ж є у продажу. Батьки ж купують у книгарнях за 80 гривень, чи за скільки вони купують ці самі підручники, яких немає в школах, вони купують їх в книгарнях. Орієнтовна вартість кожного підручника біля 100 гривень, тобто в залежності від предмету, видавництва, біля 100 гривень. Якщо ми беремо середня ланка школи, 7 клас, для прикладу, якщо я не помиляюся, 16 предметів, 16 множимо на 100, це 1500 гривень, батьки мають викласти за підручники, тобто фактично виконують функції держави. Так не має бути однозначно. Чому підручники є в книгарнях, в продажу, а немає їх в школах? Це ж видавництво. Тож так само видавництво, замість того, щоб віддати в книгарні книжки, мало б віддати їх в школу. Тим більше, що видавництво там нібито теж українці працюють і мають якось свідомо про це дбати. Про те, що тим більше, що гроші, наскільки я розумію, ті ж самі. Що школа, що місцевий бюджет заплатить, що книгарня заплатить. Чому так? Я можу тільки припущення робити, так, яким чином вони потрапляють, але я думаю, що угоди укладаються з видавництвом, яке друкує підручники, а
інші видавництва можуть передруковувати і пускати їх у вільний продаж. Така ситуація може бути. Ми маємо ще один аспект. Так. Можна припустити, що видавництво користується штучно створеною ситуацією для того, щоб заробити надприбутки. Так? Це перше. Друге, ще колись Конфуцій казав, не доведи, Господи Боже, жити в часи реформ. В нас, певно, то єдина галузь за часи незалежної України, яка потерпала від реформ освіти, це якраз і є освітянська галузь, де відбувається, як пан Святослав казав, то зміни програми, то зміни підручників. На сьогодні ми вже декілька років підряд маємо, з одного боку, позитивний момент, що педагоги мають можливість вибирати автора підручника, коригувати зміни до програми. І в той же час, наприклад, їхня відсутність. Тобто з історії можуть користуватися підручником Власова або Мисана, математика там має вибір ще набагато ширший. Але знову ж таки звертаю увагу, що в кінцевому результаті потерпають учні і потерпають батьки, які, ну не всі, принаймні батьки, мають можливість забезпечити своїх діток підручниками з усіх предметів. Пане Олександре, я перепрошую, як вирішилась проблема з вашою другою дитиною? Ваш сьомий клас так само? Так, от проблема з другою дитиною у нас вирішилась вже, в принципі, давно. Ну, по-перше, вона ще як ходила десь в 3-4 клас, все-таки дівчина. От, ці книжки, їх було дуже багато, і рюкзак був дуже важкий. Ми все ж таки подумали, що хай краще, ну, по-новітньому, от, в мене був старий планшет мій, яким я, в принципі, не дуже сильно часто користувався. От я і віддав цей планшет. Добре, що в інтернеті є всі книги, завантажив її туди всі книги. І, власне, вона от до цього часу, вже от сьомий клас, от пішла, іде, от ходить з планшетом, тобто в неї в рюкзаку книжок немає. Що добре, скажу, що, ну, задоволена, і, в принципі, от кажу, що там не відчуває абсолютно ніяких проблем з нестачі підручників. Але от я хотів до попереднього, щоб ми можуть вибирати книжки. Я от завантажував комплект книжок для 7 класу, які затверджені якби в українських школах. Кожне 15-16 предметів. Вгадайте, скільки там книжок було на всього загалом? Я можу сказати, у нас 125 найменувань. Ну, підручників 140 було, бо там різні ще іноземні мови. Найменше авторів на мистецтво і найбільше з хімії 9 авторів. Тобто вчителі можуть вибирати будь-який підручник будь-якого автора. То, ну, а на 16 предметів. То хіба немає такого, ну не можуть там от в школі, тож власне, ну кажуть, особливо мене от дивує ці точні науки, там математика, фізика, хімія, ну то невже в бібліотеці не залишилося, ну, ті, хто в минулому році вчилися, не можуть вони по тим старим підручникам вчитися хоча б той час, поки не видадуть нові. От там, ну, будемо відверті, різниця в зразку, наприклад, книжки з хімії, там, зразку минулого року і зразка цього нового року, от. Ну, я думаю, аби їх 10%, і то, я думаю, що тільки в тому, що там буде написано, я не знаю, цифри будуть поміняні в якихось формули задачах. Так, ви знаєте, я хочу сказати, що з цією проблемою вперше минулого року зіткнулися 4-7 класи. Ось, але якщо підходити так, як ви кажете, що використовувати підручники старі, то це не є проблемою. Вони є в бібліотеках, і наскільки я знаю, діти можуть користуватися. Ну, звичайно, десь параграфи не ті, щось є, десь більш матеріалу, десь менше, але погоджуюсь з вами в тому, що якась частина матеріалу є. І ці підручники і міністерством, і школами дозволені для використання, і діти можуть ними користуватись. Тобто це в цьому плані проблеми немає. Інше питання, що вони не зовсім складають з програмою, скажімо, ну, але ну, це, ними, мабуть, можна користуватися. Ну це ж як вчитель, от клас сидить, не може ж вчителька казати, так, ти вчишся, чи дитина, я вчусь по цій книжці, я вчусь по цій. Це має бути як мінімум на рівні класу обрано, що от ми хімію вчимося, в нас в бібліотеці є там книжка 84-го року, і якраз 30 штук, от вчимося, поки нам не видадуть нові підручники, вчимося по цій книжці. Або це на рівні школи, от, що в нас вистачає стільки, чи на рівні місто там, чи область має рекомендувати, що от поки є проблема з книжками, от, будь ласка, це от
зробіть так, щоб всі були підручники і вчилися хоч по старим, от, але вони тему проходили і не було цих от проблем, ну, смішних просто проблем. Я думаю, що ці питання мали б на рівні школи вирішуватись безпроблемно, тому що, говорячи про 47-50% там приблизно підручників, це не значить, що вони розподілені всі рівномірно між школами. Як ви вже зазначили, що в минулому році Міністерство освіти і науки провело, ну, свого роду експеримент і дійсно почали друкувати не просто однакові підручники для всіх, а на замовлення вчителів. Тобто був створений так званий репозитарій, кожна школа проводила голосування і вибирала автора, по якому хоче вчитись і так далі. І якщо ми говоримо, що за кошт Міністерства освіти, ну, з державного бюджету було близько 50% підручників поставлено, то це не значить, що всіх авторів по 50%. Може бути так, що були автори, яких поставили там 60-70% і школи, що ті замовили, до 100 навіть так. І разом з тим були школи, які замовили такого автора, де не надруковано було, і в результаті вони мають менше 50%. І якщо приймати рішення про навчання за старими підручниками, це на рівні школи може бути питання вирішуватись, скажімо так, без будь-яких питань. Але хочу зазначити, що зараз вже було зазначено, що дійсно договори укладено, вже більше 200 договорів у нас укладено із відділу освіти, школи вкладають із видавництвами. І близько 15% від 50 мається на увазі, тобто вже буде там біля 65, вже перші підручники пішли для 4-х і для 7-х класів. Я все-таки пропоную зараз переглянути сюжет, власне, за нові технології, чи допомагають вони, чи, можливо, навіть шкодять. Прошу, будь ласка. П'ятикласниця Вікторії щоранку до школи допомагає нести ранець тато. Дівчина скаржиться, не могла подумати, що у 5-му класі замість читанки та письма з'являться важкі підручники із української літератури, географії, біології та інші. Кожен день у нас в класі по 6 уроків і книжок доволі багато. Найважче, не знаю, всі важкі. Олександр Колесник користується електронною книгою вже більше 5 років. Десятикласник зізнається, так звик, що до паперової книжки не брався вже дуже давно. Із задоволенням хлопець пояснив п'ятикласниці Вікторії, як користуватися електронною книгою. Може, вона мала занадто, але дуже зручно, так як ти можеш качати не тільки підручники, а качати звичайні книжки. Але зараз цифрову епоху це чуть-чуть тяжко, але я знаю, не вчуся, я можу тобі порекомендувати. Тут є історія України, філологія, українська література, українська мова, світова література, геометрія. Майже весь курс мого класу. Я в 10 класі. І бачиш, Кінг Джозеф Курсник. Кіл Джо – це син Стівена Кінга, я теж читаю цю книжку. Основною причиною користування цих книжок стало те, що на спину дуже великі були тяжесті мені. І так як електронні книжки взагалі нічого не вартували мені, як вага і ціна, то, мабуть, ось чому я захотів так користуватися. Я знаю свого досвіду, дуже-дуже важко і для школярів, і для тих, хто яке оточення біля цих школярів, так як дуже незручно обходити всі ці тонни книжок, які просто виростають як горб на спині біля них. Користуватись електронними книгами чи планшетами не забороняє директор школи ліцею за номером 2 Андрій Нагорний. Навпаки, зізнається, на сайті навчального закладу вже не один рік знаходяться усі підручники в електронному варіанті. Втім, не приховує, існують проблеми. Коли батьки дають дітям дорогу техніку, а ті не бережуть її, директор школи ліцею наголошує, вчителі не несуть відповідальності за втрату чи пошкодження електронних книжок. Я тільки за електронних книг, тому що це здоров'я дитини, тому що, як не прикро, але портфелі і ранці дітей досить важкі, і на їхні юні плечі ще не сформований хребет, така нагрузка досить велика. І навіть якщо ми візьмемо красивий, гарний ортопедичний портфель в магазині, то він вже важить 1,5-2 кілограми. А ще туди покласти 3-4 підручники, зошити, альбом, пенали, інші речі, які дитині необхідні на уроки. І це дуже велика
така вага, яку дитині доводиться носити кожного дня. Натомість не бачать шкоди у електронних книгах лікарі міської поліклініки за номером 2. В першу чергу радить лікар-офтальмолог. Варто слідкувати за фізичним розвитком дитини, адже знервованість, недосипання та погане харчування найбільше можуть шкодити зору та фізичному стану. Виробники оцим на рахунок мерехтіння, фон, типу, раніше теж була думка, що воно впливає. Зараз сучасні електронні книжки, вони там, в принципі, всі параметри збережені і, в принципі, ну, сказати, не можна сказати, що вона є негативною. Єдине, що тут повинно бути більше уваги звертатися, в яких умовах вона читається, при якій позі читається, скільки часу вона читається. Коли дитинка почитає, наприклад, певно, там, скільки, та люба книжка, навіть не електронна, звичайна книга, повинно бути режим роботи, режим відпочинку. Ціни на електрокниги у магазинах вартують близько 2000 гривень, кажуть консультанти комп'ютерної компанії. Втім, зізнаються, хоч і ціна доволі висока, покупців вистачає. Адже серед клієнтів здебільшого батьки школярів. Тому у магазині впевнені, новітні технології не повинні шкодити здоров'ю. Ці електронні книжки оснащені технологією e-ink, тобто електронним чорнилом, який абсолютно не псує зору. Умовно кажучи, читання з подібної електронної книжки можна прирівняти до читання зі звичайної книжки. Зір абсолютно не псується, ну, принаймні в межах норми. Планшети програють в плані впливу на зір. Тобто планшети більше негативно впливають, плюс планшети дуже відволікають дітей від навчання. От в даному випадку можна лише читати там, чи слухати музику, а планшети більш для дозвілля, мовно кажучи. Освітяни впевнені, вибір між електронною книгою чи паперовим носієм лежить повністю на батьківських плечах. І саме від них залежить, чи використовуватимуть їх діти гаджети в школах для навчання, чи для того, аби побавитись. Власне, такий сюжет, як бачимо, новітні технології вже і в школу зайшли, вони йдуть і далі. Я бачу так само у вас, пане Сергію, планшет з собою, правильно? Так. А ви, як колишній вчитель, могли собі раніше уявити, коли викладали, можливо, чи то, що будуть учні користуватися в школі планшетами чи будь-якими гаджетами? Спочатку така ремарочка до попередньої нашої розмови. Саме головне, що страждають, ще раз повторююся, учні, тому що декілька підручників, дитина змушена з 2-3 параграфів вибирати той програмовий матеріал, на який звертає увагу вчитель. Це складнощі для дитини, коли вона опрацьовує один параграф і коли вона змушена це робити з декількох параграфів, зосереджувати свою увагу. Це перше. А друге, потім дитина, яка належним чином вчиться протягом всього там свого шкільного життя, коли приходить її час складати ЗНО, можуть бути певні проблеми, тому що все ж таки є деякі програмові засади, на які звертає увагу, там, наприклад, міністерство. І це є негативно складається на загальному шкільному навчанню дитини. Так чи не є вирішення, власне, ці? Вирішення проблеми, як на мою думку, точно є. Це новітні технології. І тут варто віддати належне і Міністерству освіти, і всім відділам освіти, які їх запроваджують вже в сучасному шкільному житті. І медіа-центри, і інтернет-ресурси, в тому числі планшети. Але це знову ж таки, чи батьки мають таку можливість. Електронні книги, які є дешевшими і більш доступними. Відповідно, з інтернет-ресурсів достатньо, щоб завантажити електронні книги, тоді будь-якого автора це не складає проблеми. Якщо ми акцентували увагу на тому, що вартість підручника близько 100 гривень, це фактично майже вартість електронної книги, яка може слугувати учню не один рік, а декілька років. Одна тільки таких декілька, можливо, загроз. Це застереження медиків, чи діти можуть користуватися там безмежно часу електронними книгами там, чи планшетами, айпадами. Але з іншого боку, знову ж таки, чи дитина носить планшет в такому вигляді до школи, чи носить 7 підручників щодня, там сколіоз і інші загрози. Можна робити таким чином, в школі лишати навчальні підручники, вдома користуватися Але в школах немає місць для зберігання, немає шафок, так як в американській системі, коли кожна дитина має шафку, може лишити там спортивну форму, підручники, щоб не носити. Тобто в цьому є тільки одне застереження, відповідно, але може лишати електронну книгу вдома, користуватися тими підручниками. Відповідно, один на парту достатньо для двох учнів. Тобто вихід ситуації є.
Якщо раніше в нас були такі і були побажання, застереження Міністерства освіти, що дитині, наприклад, під час там самостійних робіт там категорично заборонено користуватися, наприклад, електронними ресурсами, то якщо не помиляюся, зараз навпаки стимулюється робота учнів з інтернет-ресурсами. Відповідно, дитина тоді може використовувати їх і під час виконання і домашніх завдань, і там, наприклад, самостійних чи інших робіт. Тобто пошукова робота учня стимулюється сьогодні. Пане Святославе, наскільки я знаю, то донедавна взагалі було заборонено користуватися електронними книжками, тобто не дозволяли вчителі. Я перш всього зазначу такий момент, що, можливо, це буде відповідь на запитання, чому в продажі є, а з постачанням затримуємось. Тому що, насправді, підручники, які купуються зараз по угодах, вони вартують від 40, 60, 70 гривень, тобто 100 гривень. Ми розуміємо, що це у вільному продажі. Так. Ось. Через те, так, через те от, дійсно на сьогоднішній момент дискусії велися, але, скажімо, немає якоїсь програми, яка б забезпечила б централізовано учнів планшетами. Ну і зрештою тут би виникли питання і в обслуговуванні, і далі як їх передавати і так далі. Тобто тут цілий ряд моментів. Разом з тим, якщо такі можливості є, батьки можуть забезпечити, то, власне, і раніше не ставилося заборони, і зараз тим більше ніхто не забороняє користуватися. В школах не дозволяли користуватися ще пару років назад. Ну, можливо, це знаєте, дуже якісь одиничні випадки. Ось, але зараз, принаймні, це, як вже сьогодні сказали, дійсно, навпаки, я б сказав, би стимулюється. Ось, і дійсно, в планшеті, я погоджуюся, як на мене, є два недоліки. Один, що це може вплинути якось на стан здоров'я, бо діти і так дуже довгий час проводять перед екранами, скажімо так, і ноутбуків, і комп'ютерів. Ось. Ну і другий – це ціна, що не кожен батько, мабуть, собі може дозволити. Хоч на сьогоднішній день, я вже з практики знаю, особливо в закладах міської місцевості, значна частина дітей користується саме ними. А закачати теж не є проблемою. Пропоную переглянути опитування рівнян, які відповідали на наше запитання. Звучало воно так, що насправді краще – електронна книга чи є друкований варіант. Запах, коли книга стоїть довго на полці, запах печатної книги, воно ніколи не зрівняється з електронною книгою. Да, електронна книга удобна, да, може бути в путешествиях, да, в якійсь дорозі, але якщо є свободне час, якщо є можливість, гораздо лучше взять бумажную книгу и насладиться этим именно шуршанием бумаги и перелистыванием страниц. Такая добрая книга. Ну, попробовал в доме, я думаю, краще. Такой, если красивый переплет, все там, стариночки. На электронно там больше влазит. Есть такие книжки, что не достанешь, а вот в электроне можно подивиться. Папировая книга. Потому что более запоминается. Потому что в электронном виде встает глаза, и она неинтересна. А когда листок за листком, то интереснее. Для меня особисто паперова. Тому, що вона розвиває мізки, які в нас дано для того, щоб їх розвивати. А електронна, вона швидше забувається. Те, що візуально пам'ятається на листку надруковано. А електронна, вона швидше проходить мимо. Та і та має свої переваги, но я думаю, що читати книгу завжди корисно, звичайно, книгу краще запам'ятовується для здоров'я краще. Що електронна книга, що паперова, людина все одно вникає в зміст, уявляє якісь образи, зміст, мені здається, уявляється абсолютно однаково. Все одно працює якась уява людини, якісь сприйняття того, що вона прочитала. Мені здається, що це немає ніякої різниці. Паперова, вона має якийсь свій запах і якусь таку домашню обстановку, і відразу такий затишок. Практичніше електронна книга, але паперова набагато приємніша. Електронна, вона більш така універсальна, а от паперова, ну тут от людина зависить, на самом деле. Я навіть не знаю. Сам пользуюсь електронною. Собственно, вот. Електронна, вона завжди при собі і все, що треба, є. А от з паперовою вона деколи неудобна. Вона деколи якась світло їй треба. Що теж так класно. Але зручніше, ну, електронно.
паперова, ну, для задоволення її приємніше листати, ну, тобто, а електронно зручніше. Паперова, однозначно. Я сам друкар, то я вірю в силу. Ну, як бачите, скільки людей, стільки думок. Я хочу повернутися все одно до вас, пане Сергію, і спитати вас, чи ви, от викладаючи, ви вчитель історії, так, так. Були? Чи ви собі от допомагали б вам тоді ваші от гаджети, які зараз от можна застосовувати чи ні? Ви собі можете уявити, от, або, наприклад, на той час, коли ви вчилися, використали. Бо деякі діти вони питають, мама, який там в тебе був телефон, який в тебе був комп'ютер? Для них дуже дивно є те, що у нас з вами не було в нашому дитинстві комп'ютерів, чи не так? В цьому є свої плюси. Швидше більше плюсів, ніж мінусів. Можливо, ми більше тратили часу на відстань до бібліотеки, чи то шкільної, чи то сільської, чи міської. Сьогодні дитина, скажімо, може, використовуючи новітні технології, більше часу потратити на навчання. Для мене, ну, скажімо, скільки там останніх 5 років, коли з'явилися різні освітні ресурси, тому що з кожним разом їх все більше є. Свій час, навпаки, я стимулював дітей, от чому я звернув саме увагу на самостійні роботи, не контрольні, не там якісь підсумкові. Під час самостійної роботи учень, той, який і має прогалини в знаннях, він все ж таки, вивчаючи цей матеріал, шукаючи підказки в інтернет-ресурсах, він все рівно здобував певний рівень знань. Тобто в цьому можна було отримати багато позитиву, в першу чергу, для учня. По-перше, ми стимулюємо пошукову роботу школярів. По-друге, ми, відповідно, таким чином, не мов би, як підсвідомо, підштовхуємо дитину здобувати знання. Це основне, і, відповідно, це вимагає якраз і освітня програма для сучасного школярика. І через те я тільки за те, щоб учні користувалися інтернет-ресурсами, мали такі гаджети. Одне єдине, що на що звертають медики увагу, що він має бути 10-дюймовий. Тобто, якщо він менший, чи це, наприклад, там мобільний телефон, відповідно, тоді для дитини існують певні технічні складнощі, вона не може побачити цей матеріал у зоровому просторі. Тобто, це єдина вимога медиків – 10-дюймовий чи планшет, чи електронна книжка. Тобто, я тільки за. Можна я ще скажу? Це все те, що гаджети, це все дуже добре, але тут знову ж таки ми зараз дійдемо до того, що просто розумієте, держава має забезпечити перш за все що? Безкоштовну освіту і медицину. Про безкоштовну медицину ми вже давним-давно забули, це починаючи з народження і закінчуючи смертю. Так от, школа, освіта, це більш-менше було таке, що було дійсно школа безкоштовна. От, вже давним-давно батьківських зборів бояться не школярі, а батьки. Почнемо, це ви прекрасно знаєте. А тепер зараз єдине, що було, це підручники. От тепер ще ми зараз йдемо до того, що значить, в нас зараз ми так плавно наша розмова йде в висновку до того, що хай треба купляти планшети, щоб батьки купляли планшети, і ми відмовимося від книжок. Тобто, знову ж таки, вже і освіту повністю звалити на плечі батьків. Це вже не кажучи про ремонти в школах, про харчування. От і так далі. От якби депутати Верховної Ради здавали так само гроші на ремонт своїх робочих місць і залів, які вони там клеєм заливають і все інше, тоді б ми ще могли б говорити. А так, от зараз це просто от, на людей все спихнули, от, то навіщо нам тоді така держава? От для чого? Держава, вона має щось людям забезпечити. За що ми платимо податки? От розумієте? От, я розумію, що ви цього не вирішуєте, от, але насправді от зараз... Чому? Пан Сергій, як депутат Рівної Ради, ви вже маєте методи якісь впливу? Тобто, можете... Вплив є і методи є, але все залежить від бюджету. Чи достатній, наприклад, обласний бюджет чи районні бюджети нести такий тягар на собі. Тому що, для прикладу, з багатьох місцевих рад нашої області є досить багато, велика кількість дотаційних районних, які не можуть, наприклад, профінансувати і таким чином допомогти. Звертаю увагу на те, що я казав за там гаджети чи планшети тільки в тому випадку, якщо це може зробити держава. Я не казав, що це мають зробити батьки. Держава, але знову ж таки, такі умови, ви бачите? Умови ставляться, але треба шукати вихід з цієї ситуації. Пан Святослав
правильно зауважив, що деякі місцеві ради пішли на зустріч і відповідно в міру своїх можливостей профінансували. Для прикладу, в Рівненському районі такої проблеми на загал не існує, вона тільки частково пов'язана, знову ж таки, 4 і 7 клас, тобто не всі інші. Хочу зауважити, що я так само батько 9-класниці, який орієнтується в тому, що потрібно сучасному учню. Ну, на щастя, мене як батька не маємо таких проблем, як ваші діти 4 і 7 класу, так? Але несемо так само певний матеріальний тягар на собі, боїмося чи ні, але беремо участь в батьківських зборах і так само ж орієнтуємося про ті проблеми. Пане Святославе, хотіла все-таки запитати, а от Міністерство освіти, ви як з управління освіти, які ви бачите, вбачаєте ризики власного користування електронними гаджетами? Я не бачу ризиків у користуванні. От. Інше взагалі? Питання, що батьки, очевидно, не зможуть забезпечити всі, це зрозуміло. Ось поки що питання про те, щоб централізовано було якась програма на рівні держави розроблена по забезпеченню. Ну, так питання, що на даний момент не ставилося. А чи готове управління, обласне управління, Рівненське обласне управління освіти і науки внести якісь пропозиції, можливо, чи до міністерства з приводу складення якоїсь програми, щоб забезпечувати електронними книжками? Бачите, будь-яка програма, вона буде, як вже зауважив, буде опиратися в кошти, тому що в нас в області 148 тисяч учнів і, скажімо, закупити для них такі інтернет-ресурси, ну це практично, я думаю, нереально сумі коштів. Ну почекайте, зробили же класи інтелект, тобто зробили, тобто є якийсь, є який рівень, де ви, на якому ви можете експериментувати. Тобто зробили ці класи інтелект, вони забезпечені книжками 100%. Тобто там батьки купують, щомісяця так, здають, але вони за рахунок проблем батьків, немає. Вони за рахунок батьків закуповуються. А чому не можна зробити на рівні держави такі експерименти, зробити хоча б принаймні? Будуть у захваті. А чому на рівні держави? От я, наскільки знаю, зараз от враховуючи ті зміни там в бюджетах, є дуже великі перевиконання бюджетів, зокрема от по місту Рівному. От чомусь так? На стадіон «Авангард» для нашої футбольної команди купили планшет на ціле, на ціле табло. От. Чомусь вистачило коштів. А от придумати от щось, вирішити раз і назавжди проблему в школі з дітьми, от чомусь на це ніколи коштів не вистачає. Бачите, по-перше, ну це не раз і назавжди. Ці планшети, вони, по-перше, будуть вимагати певного обслуговування. Стосовно підручників, то хочу зауважити, ну це вже не про 4-7 клас, але цьогоріч, якщо в минулому році було питання по 7 класу, то цьогоріч мова йде вже про 8 клас. Ось. І хочу сказати, що підручники для 8 класу на даний момент вже завезено десь близько 90% в область. Тобто якраз по 8 класу проблем вже немає, тому що вернулися до попередньої схеми, і зараз всі підручники знову друкуються, що ви, власне, і бажали б, скажімо так, друкуються за державний бюджет і постачаються. Інше питання, що в зв'язку з цим переходом, не на 1 вересня, ну сьогодні вже маємо 20, але практично близько 90% підручників вже для 8 класу в області завезені. Щодо гаджетів, якщо обласне управління готує програму по забезпеченню гаджетами, можемо зробити експеримент. Є обласний ліцей, тобто той, за який фактично відповідає обласна рада. Фракція Радикальної партії готова підтримати таку програму як експериментальну в нашій області. До речі, якщо колись раніше була традиція от дарити буквар першокласнику, чому б зараз не зробити таке, що першокласник йде в школу і отримує від держави планшет? От. Далі вже, вибачте, це або планшет тобі на 12 років, або якщо поламав, то вже батьки хай самі думають. Хороша думка. Ідея. Наскільки вона, скажімо так, реальна. Просто говорячи про тих власних дітей, коли йдеться за планшети, я завжди згадую дитину, в якої за плечима 5-6 кілограм книжок. Пригадайте, в нашому дитинстві не було книжки зі співів, не було книжки з трудового навчання. Я по честі не дивуюся, чому немає книжки з фізкультури, можливо, вона є. Є. І причому кажуть, що треба носити їх постійно, причому їх по декілька, розумієте, це така вага йде, що я просто не знаю, чи взагалі є сенс далі друкувати книжки, чи взагалі от зайнятися такою програмою, яка дозволить зменшити от, власне, фізичне навантаження на маленьких дітей. Роки нашого дитинства ми ще на тих
портфелях з підручниками умудрялися з'їжджати там з пагорба взимку. Ну на планшеті ми вже не з'їдемо, це точно. Чому? Можна один раз з'їхати. Один раз хіба ще. Хочу вам подякувати за нашу розмову і нагадати усім, що сьогодні в студії програми «Свідомий вибір» були Святослав Сидорук, це начальник відділу обласного управління освіти і науки Рівненської області, так? Сергій Систалюк, депутат Рівненської обласної ради, так. І вчитель колишньої історії. Так. І Олександр Мрозович, батько двох дітей, 4-го і 7-го класу, ми обговорювали проблему з підручниками для наших дітей. Дякую всім, побачимося з вами на телеканалі «Ритм» у програмі «Свідомий вибір». До зустрічі.